хто тепер буде давати гроші телеканалам Порошенка? Ну, за офіційною інформацією, журналісти, але з огляду на те, що канали, коли канали фінансував власне Порошенка, зарплату отримували журналісти від Порошенка, то власне Порошенка і буде давати ці гроші. Так, зараз спробуємо обговорити більш детально. Представлю вас і продовжимо. Мирослава Майніна, політичний аналітик, сьогодні в гостях на MyUA. Дякую, що ви з нами. Нагадую про коментарі, лайки, які допомагають розвиватись нашому каналу. А ми продовжуємо. Чи можливо таке, що у журналістів дійсно вистачає коштів, аби купити телеканали? Навіть два телеканали взагалі. Хто це може бути з наших журналістів? Знаєте, я би не знецінювала професію журналіста, да, бо якщо ми говоримо про топових фахових журналістів, то в них дійсно і зарплата відповідна. Звичайно, за місячну зарплату телеканал вони купити не в змозі, але якщо це, якщо журналіст має якийсь бекграунд, то цілком можливо, що знову ж таки з огляду на те, що це об'єднання, це холдинг, це не один журналіст, тому цілком можливо, що ці кошти є. Але, знову ж таки, ми не бачили списку цих журналістів, які створили холдинг «Вільні медіа». Ми не бачили, хто до нього входить. Ми, ну, знаємо лише деталі, які оприлюднили, власне, журналісти прямого та п'ятого каналу. Тому я думаю, що ця історія ще буде мати розвиток. Якщо журналісти дійсно купують канал, то навіщо їм угода із Порошенко про те, що він не втручатиметься в редакційну політику? Його ж там нібито і так не має бути. Як це працює? Перестраховуються? Знаєте, є правові моменти і механізми регулювання, а є політичні. І продажу телеканалів «Прямий» і «П'ятий канал», власне, не можна вважати просто якоюсь буденною справою, да, чи справою бізнесовою, що от там за певних моментів вирішили продати цей телеканал. Все ж таки тригером до цього послугував закон про олігархів, який набрав чинності. Відповідно, телеканали Порошенко використовує у своїй політичній грі. І робить це не вперше. Якщо ми згадаємо санкції проти каналів Медведчука, які запровадили у лютому цього року, Порошенко вийшов і прямо в ефірі телеканалу заявив, що він купив ці телеканали і прирівняв тиск, можливий тиск на телеканали, тиску на Порошенка як депутата, як опонента власне команди Зеленського. Тепер він використовує ці канали, аби заявити, по-перше, що, ну, так би мовити, підіграти Офісу Президента, позбавившись прямо власництва каналів, про що вони прямо фіксують і заявляють. Ми ж маємо розуміти, що не лише Офіс Президента чи там наш політикум прочитає ці заяви прочитають і за кордоном. А, власне, по-друге, питання в тому, кому продають цей канал. Да? Це презентують як холдинг. Холдинг, який створений журналістами. Таке об'єднання заради дотримання там журналістських стандартів, свободи слова, справедливості і так далі. Тобто максимально красивий образ. Максимально красивий образ. І таким чином оцей тиск на ЗМІ і можливе бажання Офісу Президента встановити контроль над засобами масової інформації намагаються вивести в площину тиску на власне журналістів. І ще один момент в законі, який вже набув чинності, але ще не вступив в дію, ми ще маємо зачекати. Зазначено, що канал можна продати особі, яка має бездоганну ділову репутацію. Там навіть прописані певні критерії. І якщо ми звернемося до цього холдингу, там доволі такий спекулятивний момент щодо встановлення цих критеріїв. Да? Це журналісти, це працівники медіа, це там навіть вказано, що опозиційні депутати, які колись були працювали журналістами. Да. Тому будь-які намагання Офісу Президента застосувати цю процедуру перевірки цієї бездоганної репутації так само можуть трактувати як наступ на свободу слова, впроваджуючи відповідну інформаційну політику, яка, знову ж таки, вигідна певним політичним колом. Бо тут вже буде перевірка такої загальної сукупності, і не можна вже буде сказати, що це тиск саме проти однієї людини. Безумовно. Так. А Порошенко отримає якісь додаткові бали політичні, в тому числі від цієї ситуації, від того, що саме так він зараз вчинив?
Ну, безумовно, це не спонтанний хід, це продумана політична акція, і це й розраховано, власне, на те, аби убезпечити себе, перш за все, від подальших наслідків. Тобто є ще, звичайно, там 4 критерії прописано в законі про олігархів, які має відповідати олігарх. Тобто там ще є питання, як будуть діяти з іншими критеріями, але з точки зору саме намагання підсвітити цей аспект впливу на ЗМІ, Порошенко діє стратегічно і продумано. І правильно, да. Як ви вважаєте, риторика цих телеканалів зараз має залишитися опозиційною, такою, яка вона є, або, якщо це вже вільні медіа, то стане більш об'єктивною, транслюватиме більше різних думок? Як мають зробити, як швидше за все зроблять? Ну, знаєте, будь-які медіа, да, в нас вже така просто всталена традиція в Україні, да, що кожне медіа належить там якійсь певній особі, за якою стоять певні політичні групи, і відповідно вони транслюють певну інформацію. Але ну, в нас але є так певні, не да, так не має бути. В нас є певні журналістські стандарти, є певні правила гри. Тому сказати, що канал змінить риторику, ну я власне сумніваюся, що щось суттєво зміниться в цій риториці. Але якщо говорити про те, як має бути, да, знову ж таки, на цьому наполягають і наші західні партнери, в тому числі. І не випадково в нас і розглядається, ну, там його, правда, трошки відклали, але в нас на порядку денному і закон про медіа є, який так само має врегулювати цей ринок. Він доволі дискусійний, і там є що виправляти, про що й говорить медіаспільнота, власне. Але ну, працювати є над чим. Зараз в риториці, в тому числі вільних медіа, як головна думка про те, що закон про деолігархізацію створює небезпеку для дійсно незалежних ЗМІ. Чи це дійсно так в тій редакції, в якій воно зараз є? Чи це так поміж строк читається? Проблема, яка зараз доволі відчутна для Офісу Президента, і, власне, вона буде відчутна в разі, якщо Зеленський таки вирішить балотуватися на другий термін, це фактична відсутність медійного майданчику, на якому вони можуть просувати свою риторику. Mm-hmm. Тобто топові канали, вони належать певним олігархам, з яким Зеленський декларує, що бореться. Були намагання, власне, створити, так би мовити, ну, в лапках світ, телеканал, це телеканал «Дом», який намагалися презентувати як телеканал віщання для тимчасово окупованих територій. Але, власне, ну, білборди цього каналу ми бачимо і по Києву. Тобто питання, чи виконує він свою функцію, цей телеканал, він відкритий, але ну, будемо бачити, як він буде розвиватися. І, власне, він досить слабкий, якщо порівнювати з центральним каналом. Безумовно. Але це була спроба хоча б якимось чином вийти в медійне поле, бо все одно якісь гучні заяви, вони транслюються через цей канал, їх потім тиражують так. Інші ЗМІ, ну, тобто йде такий ланцюжок. Тому стратегічно важливо для Офісу Президента мати якийсь свій інформаційний майданчик. І саме тиск на ЗМІ є одним із ризиків впровадження цього закону про деолігархізацію, закону про олігархів. Власне, навіть контроль за тим, хто може купити ЗМІ, буде за Офісом Президента. Тобто встановити, ну, знаєте, бездоганна репутація, попри те, що в законі чітко прописані ці критерії, це, ну, таке доволі суб'єктивне поняття, да, там ще порядок має бути затверджений проведення цієї перевірки. Але загалом там як от держслужбовці у нас перевіряють на доброчесність. Так само, ну такі поняття, які не мають якоїсь рівнозначної оцінки. Це я би, знаєте, порівняла з оцінкою з Олімпійськими іграми, да, коли дискусія відбувається з приводу того, чи може бути гімнастика в олімпійській програмі, да, бо там є суб'єктивний критерій артистизму. Так і тут є доволі багато суб'єктивних критеріїв, які ну, власне, повноваження визначати має Офіс Президента. І тому вирішувати, хто може купити канал, буде Офіс Президента, ну, грубо кажучи. Тому ризики потрапляння ЗМІ під певний контроль, вони є. Але так само, з іншого боку, ЗМІ, ну, там, допоки, да, в нас ще півроку до запуску, до вступу в дію цього закону,
до травня. Питання в тому, яку риторику будуть впроваджувати ЗМІ щодо команди Зеленського загалом. Mm-hmm. Тобто це так само може зіграти з ними злий жарт. Чи є якась очікувана стратегія для інших каналів, для каналів Ахметова чи холдингу Медведчука? Як вони діятимуть зараз? Теж щось переформатуватимуть, продаватимуть одній особі або так само, як вчинив Порошенко? Ну, власне, в Медведчука вже і так відчутні певні проблеми з огляду на санкції, які ми вже згадували сьогодні. Там так само була схожа стратегія, коли журналісти об'єднувалися, але вони створювали не холдинг, а вони створювали, власне, медіа, які вже потім... яке зараз віщає в ефірі. З приводу Ахметова, там так само є питання, бо, власне, кінцевим бенефіціаром є, власне, він. І допоки, ну, я не бачила якоїсь позиції з приводу того, яким чином буде відбуватися чи переформатування, чи продаж, я думаю, що так само будуть працювати з якимось там певними іншими критеріями. Да? І тут же питання, власне, для олігархів, воно полягає в тому, що, ну, фактично цей закон, він просто вішає ярлик на особу олігарха. І ні на що більше не впливає. Так, є там певні запобіжники, що депутати, інші держслужбовці і так далі, вони будуть, мають декларувати контакти, там їм заборонять впливати на політику і так далі. Але фактично це просто ярлик. З огляду на якісь там подальші перспективи, дійсно, ярлик олігарха, він має негативну конотацію в українському суспільстві. Тому варто прораховувати, чи є конкретно в цьому напрямі якісь ризики. В іншому, ну, взагалі ризиків немає. Я ще трошки пізніше хотіла повернутися знову до закону про олігархів, а поки можемо проговорити ситуацію з «Київпост». Також цього тижня обговорюють закриття, чи то тимчасове, чи то постійно закриття «Київпост». І обурення людей цим фактом, кажуть про те, що мав місце тиск Офісу Президента на видання, бо не подобалось їм, що вони пишуть. А, власне, це видання – це джерело інформації для інших країн, для посольств і так само, що в цій ситуації. Вона не має відношення до закону про олігархів. Дійсно, «Київпост» – базове видання, яке отримували представники посольств і інших іноземних відомств та організацій англійською мовою. Тут ключове, що це одне з небагатьох видань, яке видавалося англійською мовою. Тому вже сьогодні ми бачимо таке обурення Заходу з приводу цієї ситуації. Знову ж таки, незрозуміло, чи це буде просто переформатування ЗМІ, тобто ми його побачимо в якомусь новому форматі, чи це закриття цього засобу масової інформації. Є ризики, що це може бути, знову ж таки, розцінено як наступ на свободу слова. Я хочу нагадати, що Захід доволі негативно оцінює ситуацію зі свободою слова в Україні. Якщо ми згадаємо рейтинги, які випускає, до прикладу, Freedom House, да, там, чи є в Україні незалежні ЗМІ, вони там виставляють бали, і вони нам ставлять 24. А «Репортери без кордонів» нас віднесли на 98-му сходинку, там десь загалом бере участь десь 180 країн. Тобто ми бачимо, що ми, да, що ситуація дещо тривожна у нас відбувається. Навряд чи це закриття відбувається в рамках процесу деолігархізації в Україні, але не можна відкидати той факт, що це, знову ж таки, якийсь вплив з того ж Офісу Президента, тої ж команди Зеленського на функціонування медіа. Чи можна якось в Україні вплинути на те, щоб власник якогось медіа, яке має суспільну значущість велику, таку, власне, як, наприклад, «Київпост», не міг робити все, що йому заманеться із таким значущим виданням? Чи немає наразі ніяких регуляторів, які б це заборонили? Бо власник «Київпосту» відмовився журналістам передати права на видання, хоча вони про це заявляли. Ну, знаєте, власник, не те він і власник, да, що він може вирішувати якісь певні там стратегічні проблеми розвитку того чи іншого медіа, там, якийсь визначати період його роботи і так далі. Тут вже скоріше питання з приводу там подальшої роботи журналістів. Ну, це ж все одно медіа, яке дає роботу багатьом людям.
От, тому ну, це вже питання просто внутрішньої кухні Київпост та інших видань, які там можуть потрапити в якусь схожу ситуацію. Якщо говорити, власне, про вплив на редакційну політику, ну, тут вже, скоріше, традиції України, да? У нас економіка, політика, медіа, вони надто переплетені між собою, да? І можна сказати, що події в одному, в одній якійсь сфері, вони тягнуть за собою зміни в іншій сфері. Розірвати це коло, це тріо доволі складно, і це варто визнати, що це не можна зробити ані завдяки простим рішенням, як намагаються, як намагалися презентувати нам це у 2019 році. І так само це не можна зробити за там навіть один рік. Це тривалий процес реформ, тривалий процес змін законодавства, того ж прийняття зміни законодавства про медіа. Воно в нас вже не змінювалось доволі багато років. І журналісти погоджуються з тим, що його варто змінювати. Вони хочуть лише, аби почули її в думку. Тому це питання системних змін, а не лише позиції власників. Як у нас в суспільстві добре зараз реагують на закон про олігархів, якщо не вчитуватись в його суть? Чи все ж таки є сумніви у людей щодо того, що він дійсно матиме вплив на олігархів? Я би не оцінювала окремо закон про олігархів, да? Я би оцінювала загалом політику та реалізацію ставлення обіцянок Зеленського і його команди, бо, знову ж таки, боротьба з олігархами – це одна з його ключових обіцянок. І питання того, що вкладають люди у боротьбу з олігархами, що вкладає влада, воно може різнитися. І якщо для людей важливо все ж таки відчувати цю боротьбу з олігархами, не знаю, там на комунальних тарифах, на підвищенні там власного добробуту, як чесність, так далі, справедливість така. Да. Аби ну, там, жити стало краще, да? Там зарплата підвищилась, чи там рахунки за комунальні прийшли посильні цілком, які співвідносяться, чи ну, там, знову ж таки, компенсація субсидій відбувається нормально, а не там, по 50-80 гривень, яка в принципі не покриває ці витрати, то дійсно люди будуть позитивно оцінювати цю боротьбу. Якщо боротьба з олігархами вона буде номінальною, її може дійсно перший час приймати як позитив, як дійсно виконання обіцянок і реалізацію політики, але якщо громадяни не відчують якихось конкретних змін на собі, як, ну, грубо кажучи, там на своєму гаманці, то, власне, да, це не вплине суттєво на рейтинги і на подальше позиціонування. Чи може так скластися, що цей закон не просто не вплине на життя людей, а погіршить його, бо значна кількість українців працює в структурах, які належать олігархам, і в разі, наприклад, їх продажу чи якоїсь реструктуризації можуть просто втратити роботу, чи це зовсім теорія змови така, яка не має під собою бази? Мені здається, що вперше, на що воно може вплинути, це на топ-менеджмент, да, який, власне, там керує певними чи певними компаніями. А якщо ми візьмемо вже там простих громадян, простих людей, ну, це стратегічні підприємства, за рахунок яких живуть там цілі міста, да, там той же Маріуполь, той же Кривий Ріг і так далі, якщо ми говоримо саме про там якісь заводи і так далі. Якщо ми говоримо про медіа, це так само великі корпорації, які мають свої представництва, в тому числі в регіоні, в регіонах. Тому я думаю, що цю структуру будуть намагатися зберегти і якогось такого впливу миттєвого на громадян, от в тому контексті, про який ми зараз говоримо, його не буде. Але якщо ми подивимося там трошки інший бік цієї медалі, да, знову ж таки про запит українців, да, боротьба з олігархами – це не топ, не топ запитів, да, до влади загалом. Тому, власне, залишається питання. А що реально буде олігархам після остаточної імплементації цього закону? Чи, власне, нічого такого страшного з ними і не трапиться? Ну, з олігархами навряд чи щось страшне трапиться. В них там вже є і певний бекграунд, і певні статки і так далі. Тому я не думаю, що вони зараз якось суттєво переживають за цей закон. Да? Ми можемо розглядати це якісь юридичний вплив і політичний вплив. Да? Юридично там РНБО нас має визнати і винести, там в травні обіцяли цей список олігархів, занести туди прізвище, там десь вони анонсовані вже були частково і приблизно, власне, не РНБО, а там ломами, якимись лідерами думок.
Якщо говорити про політичний бік, тут так само є доволі багато запитань, яким чином збираються доводити, наприклад, вплив олігархів на політику. Якщо ми повертаємося до Порошенка, Медведчука, яких ми вже сьогодні обговорювали, і там ще низки депутатів, да, туди потрапляв і Грега, і Новинський, ну, до них, власне, є запитання. Вони мають статус народного депутата, відповідно, вони прямо можуть впливати на політику, і тому в них напроти цього критерію можна ставити галочку. А якщо говорити про фінансування партій, про там якісь гроші в конвертах депутатам і так далі, тобто це має бути механізм доведення, чіткий механізм доведення. І робити це має не РНБО, це робити мають суди, перш за все. Тому тут питання до судової реформи. Тут, ну, і до судової реформи, і, власне, що процедурно не передбачено, аби суди доводили це. Да? Там є певні органи, які мають звернутися до РНБО, і РНБО вже визначає цей перелік олігархів. Тобто тут так само багато запитань. Я думаю, що судові позови саме щодо цього пункту, вони обов'язково будуть вже, власне, після винесення цього переліку. Як вважаєте, чи будуть у Зеленського кишенькові олігархи? Цікаве питання. Я би не говорила про кишенькових олігархів, я би скоріше говорила про якісь спроби дружити з олігархами, да, але поза камерами. Да. Тобто ті, хто погодиться з його політикою, з тим можна дружити, як в Росії, принаймні, виходило кілька років тому. Да, так, була схожа ситуація там, але в нас дещо по-іншому складається ситуація, і, власне, були спроби дружити з Зеленським ще до моменту прийняття цього закону, там 2019-2020 роки. Це можна було побачити і щодо комплементарної політики, щодо команди Зеленського на телеканалах, і з приводу підтримки певними там політичними групами, там депутатськими фракціями і так далі, якихось окремих ініціатив. Але сьогодні доволі цікаво розгортається ситуація, да, і ми бачимо, і знову ж таки, з рішення РНБО і з прийнятих в парламенті ініціатив, що, ну, трошки не складається ця дружба, тому, власне, нам потрібно бачити цей список. Ну, тобто, треба ще трошки зачекати, аби про це поговорити. Добре, звичайно. Дякую вам за цю бесіду. Сьогодні будемо на цьому завершувати. Мирослава Майніна була в гостях на MyUA. Дякую, що ви були з нами.